Від соціальних до мистецьких та пізнавальних заходів. Цьогорічний туристичний сезон у Меджибужі стартував у новому форматі. На традиційний круглий стіл покликали не науковців, а представників місцевої громади. Тут радилися, як зробити містечко туристично привабливим. Ми, як заповідник, як туристичний об'єкт, ми забезпечуємо, ми приваблюємо велику кількість людей. Минулий рік це було 28 тисяч екскурсантів і туристів. А вже місцева громада, вона має допомогти в тому, щоб і екскурсанти, туристи знайшли тут не тільки те, що ми бачимо навколо себе у межах фортеці, для того, щоб туристичним став весь Меджибіж. Ми повинні також залучати наших підприємців для відкриття біля фортеці закладів громадського харчування, облаштувати місця для підприємців-продавців. Також ми плануємо встановити показчики вулиць на трьох мовах по містечку Меджибіж, облаштувати територію ринка, повернути Меджибіжу славу. Вишукані сукні, офіцерські костюми, княгині та ротмістри. Студенти Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту перевтілилися в історичних персонажів. Тих, чиї історії кохання пов'язані із Меджибіжською фортецею. В нас дуже цікава імпреза про дівчину, жінку одного з найкращих родів Речі Посполитої і сина безземельного шляхтича. Вони були дуже закохані один в одного. Це дуже така трепетна історія кохання. Їх поховали разом безпосередньо на землі в цій фортеці. А у Кам'янці-Подільському традиційно найцікавіші для туристів події відбувалися на площі Польський ринок та у фортеці. Тут час повернувся назад, аж на 400 років. Усі охочі змогли освоїти середньовічні професії – ковалів, писарів, токарів. Організували історичний пікнік члени Кам'янець-Подільського військово-історичного товариства. Дмитро, до прикладу, навчав дітей з коропису. Письмо 17 століття, якраз таким письмом козаки писали лист турецькому султану, чим він і цікавий. Скоропис від назви «Скоро пишу», тому що тоді письмо в ті часи розвивалося, все більше і більше людей ставали грамотними. І так як на звичайну руську в'язь, якою писали до того, виходило дуже багато часу, люди хотіли собі максимально письмо спростити, тому що листування на той час вже було досить поширена річ. У фортеці також навчали майструвати стріли та лук, фарбувати тканини, пекти хліб та варити справжній козацький самогон. А ще показували, як 3 століття тому будували хати. Для усіх гостей фортеці також нарешті відкрила свої двері відреставрована найбільша – нова західна вежа. Побудована вона була ще у 1542 році. У 1672 році її зруйнували турки та згодом відновили. А ось 5 років тому одна з її стін обвалилася. Цього разу вежа не витримала сильних злив. На відміну від фортеці, де панувало середньовіччя, на площі Польський ринок відтворили місто столітньої давнини у ретро-стилі. Для тих, хто хоче побачити, як виглядав Кам'янець на межі 19-20 століть, тут відтворили старовинні квартали міста та показали виставку ретро-автомобілів, які курсували вулицями Кам'янця ще 100 років тому. Автівки з приватних колекцій вражали своєю ексклюзивністю та розкішю, тому стали одним з найпопулярніших місць для фотографування. Тут є Майбах, який цей перший автомобіль, який знаходився в резиденції Рейха під час війни. Мерседес 33-го року, кабріолет, там є Вандерер, ну і такий білий, який дуже полюблюють дівчата. І саме місто Кам'янець-Подільський, воно в такому стилі, що ретро-автомобілі, якщо зробити тут прогулянки старовинним містом, воно дуже буде дуже гармонійне. Утім, не лише автомобілями дивував Кам'янець. Тут також організували ретро-фотозону, дефіле у сукнях та майстер-класи з візажу та зачісок у стилі 30-х років. І вуличну фотовиставку, де на світлинах демонстрували історію і сучасність міста «Квітки на камені». Відкриття туристичного сезону запам'яталося й черговими рекордами. Народний оркестр сопілкарів «Фольклор» заграв на найбільшій сопілці у світі. А ще у Кам'янці зареєстрували національний рекорд на найбільший сувенірний магнітик. Ми зробили, виготовили найбільший сувенірний магніт, але навіть не в тому його особливість, що він найбільший за розмірами, хоча він в 230 разів більший за звичайний магнітик, який турист купляє на нашому сувенірному містечку і везе собі додому. А його особливість ще й в тому, що він має технологію доповненої реальності. Власне, цей сувенірний магнітик є промо для всього фестивального календаря 2016 року.
Цьогорічний фестивальний сезон буде як ніколи масштабним та видовищним, обіцяють у Кам'янці-Подільському. Протягом року туристи зможуть відвідати понад 20 різноманітних заходів. Зокрема, вже на початку травня гостей міста запрошують на традиційний фестиваль кави «Кам'янецька турка» та п'ятий фестиваль середньовічної культури «Форпост». Не відставатимуть і у Меджибужі. Тут у травні туристів запрошують на ніч музеїв та День матері.